Особливий статус Донбасу втретє продовжили. Цього разу на рік – до 31 грудня 2020 року. За відповідне рішення нині проголосували 320 нардепів. Проти виступили представники партії «Голос». «Батьківщина» утрималась. Пропозиція вчергове продовжити дію закону з'явилась після завершення зустрічі лідерів Нормандської четвірки. Хоча ще у жовтні президент Володимир Зеленський і голова Верховної Ради Дмитро Разумков анонсували розробку нового законопроекту про особливий статус Донбасу, який мали ухвалити одразу після Нормандського саміту. Тож, загалом, Верховна Рада, просто змінивши дві цифри, прийняла старий закон, ініціатором якого був п'ятий президент України Петро Порошенко. Документ набув чинності восени 2014 року, через 10 днів після підписання Мінського протоколу. Закон затвердили як тимчасовий, однак через невиконання російською стороною Мінських угод особливий статус на Донбасі так і не запровадили. Документ визначає, що особливий порядок самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей можуть запровадити лише після місцевих виборів. Крім того, ключовими нормами законопроекту є гарантія амністії бойовикам, затвердження статусу російської мови, створення народної міліції, призначення суддівського корпусу та прокуратури місцевою владою, а ще соціально-економічна підтримка Донбасу з боку України. Якщо у нас є можливість вивести тему нашої програми сюди на екран, зможемо побачити. Ми її назвали ось так: Зеленський ВС Путін, на чию користь нічия. Про це також будемо говорити. Але повертаючись до цього матеріалу, який ми подивилися щойно, Андрій Гер, до вас перше запитання буде. Чому все-таки влада не спромоглася на те, щоб створити новий закон, повністю його написати, хоча обіцяли це і такі самі про це заявляли, приймають продовження того, який вже був? Ну, для нас, насправді, ми як там оцінювали з побратимами, а що вони зараз будуть робити, для нас було очевидно, що вони вернуться до цього закону. І ніякої нової ініціативи насправді там не буде, бо на порядку денному чогось нового, чогось такого революційного, українського насправді, на сьогоднішній день немає. І ми це, для нас це очевидні речі. То вони вирішили не ризикувати? Вони для себе відтягують зараз ще рік часу, беруть паузи. І з одної сторони, знаєте, завжди кажуть, що коли людина поранена, от як в нас в країні сьогодні війна, країна така, поранений організм. І оцей закон мав би бути тою такою, таким лангетом, який стягує рану, коли там відірвана рука, щоб вона не кровоточила, щоб дати шанс нам вижити, дати шанс нам оздоровитися. А воно сьогодні має вигляд такої петлі насправді на шиї, яку ще попередні рази вони заклали були. І зараз продовжують на шиї України її затягувати міцніше.